Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Горбанчук. І зараз ми поговоримо про таку дуже добру справу, як діти у Німеччині розвалювали самотужки великодні писанки та продавали їх для того, щоб зібрати кошти, аби допомогти біженцям та нашим переселенцям у Дніпрі. Сьогодні в наших гостях про це поговоримо з Євгеном Рожко, волонтером, представником автошколи «Коваленко», та Олександром Сухачовим, волонтером. Власне, йти мова у нас буде не тільки про діток з Німеччини, а й про волонтерський пункт, який зараз знаходиться в приміщеннях автошколи «Коваленко». Я вас вітаю. Ну що ж, Євгене, почнемо з вас. Розповідайте, будь ласка, про діток з Німеччини, як вони з вами зв'язалися, як це було, бо дуже вражає ця історія по-доброму. Всем добрый день. В Инстаграме мне написала мама этих деток о том, что наши дети очень сильно хотят помочь вам, ну, нам, нашим переселенцам и детям, и спросила, возможно ли вам перевести деньги на карту. Я ей сказал о том, что мы не собираем средства денежные, если есть какая-то возможность, можно принести там продукты или еще что-то. Она объяснила, что дети из Германии, и они разрисовали яйца и ходили, продавали их по улицам в Германии, для того, чтобы мы смогли приобрести детям. Ну, в таком случае я сбросил свой номер карточки, и они нам отправили 3900 гривен для того, чтобы мы смогли для детей наших приобрести что-то. Тобто це ваша знайома або ні? Нет, это не знайомая. Просто... Большая аудитория в Инстаграме, порядка 200 тысяч подписчиков, и они увидели нашу жизнедеятельность, да, что мы на сегодняшний день принимаем беженцев, и люди откликнулись. И так просто самотужка, насправді ця історія вражає. Розкажіть, власне, детальніше про ваш волонтерський центр. С 27 февраля мы начали принимать беженцев. Поступало очень много сообщений. Подскажите, пожалуйста, где в Днепре можно разместиться? Куда можно поехать, где переночевать, где выдают продукты питания. Мы с Александром созвонились и решили сплотиться и на базе автошколы сделать центр для переселенцев. Спасибо огромное всем, кто откликнулся, нашим блогерам, нашим бизнесам, которые сразу же в Инстаграме начали нам писать, что необходимо, начали нам помогать. Со всей помощью мы смогли в одном из помещений укомплектовать и сделать игровую зону для детей. Мы сделали, составили столы, где у нас стоят продукты питания, которые не портятся для деток, для взрослых. Нам привозят туда еду утром, в обед и вечером, горячую еду, которую люди покушали, и ее уже нет, да, и сразу вечером нам привозят еще горячую еду сразу. Люди откликнулись все, и с помощью всех людей мы смогли так организовать. На сегодняшний день проживает у нас порядка 100 человек. 100 людей. И 15 деток. Декілька 15 дітей. В тому числі. Це декілька приміщення, да? Два приміщення, одне приміщення 350 квадратів, і во второму приміщенні 250 квадратів, там знаходиться общий зал спальний. І встановили гарячий душ і бойлер. Також хочу ще додати, власне, після прямого ефіру наша знімальна група телеканалу «Відкритий» поїде так на локацію до пункту, де зараз розміщені переселенці. Ми з ними поспілкуємося. Репортаж від Анастасії Вільхової. Дивіться сьогодні в випусках Open News. Власне, Євген відмовився від реклами, так? Так. Автошколи, однак зараз телеканал «Відкритий» максимально підтримує бізнес, аби піднімати нашу українську економіку в час війни. Автошкола «Коваленко» – це дуже відома автошкола в Дніпрі. Бачите, зараз вона несе свій фронт та фактично просто віддала приміщення та координує волонтерство, аби допомагати біженцям. Також сьогодні в наших гостях Олександр Сухачов, волонтер. Олександре, розкажіть, як змінилося ваше життя до війни та після? Чим займалися до війни і як зараз ваша діяльність змінилася? До війни вже на протязі 20 років є опит роботи у мене в бізнесі з поставками бумажної продукції для типографій, з дальнішим його переробкою типографіями там, в підручники, в упаковку. Угу. І це в мене була там
в принципі, все осознане життя я тим займався. Починали з малого, там до чогось виросли за це время. А от з приходом цих часів воєнного положення, війни, поначалу був шок, я не розумів, що взагалі робити. У нас там основні склади оказалися в Харкові, в Києві, ніяких доступу. В Харкові точно немає, в Києві там ще трошки зараз почали організовувати, тому що треба віддавати продукцію для упаковки медикаментів і так далі. Ми там людей своїх теж виводимо, через день там як-то намагаємося працювати все время. Но це вже зараз случилось, в кінці марта. А в кінці февраля був шок, непонятно, що робити. І от дослухався я до слова Євгенія, що можна попробувати себе знайти в допомозі людям. Це для мене було абсолютно ново, та, в принципі, для багатьох людей нова така іпостась. Змінилося, от мировоззрення кардинально помінялось. Оказывается, там материальность и ценности, они абсолютно не так важны в этой жизни. Она в момент может обесцениться одно, а стать ценным человеческие отношения и то, что как оказывают люди друг другу поддержку. Вот это, я думаю, что это уже навсегда. Це справді вражає. Станеться. Що наразі от в вашій роботі, Олександре, та в вашій, Євген, що наразі найважче? От часто мені волонтери кажуть, що найважче – це ті історії від біженців, які, власне, проживають волонтери разом з ними. На самом деле, на сегодняшний день самое такое тяжелое – это отказать человеку в приюте. Потому что на сегодняшний день 100 человек занято, да, ну, место сегодня 100 мест занято, люди постоянно звонят, каждые 2-3 минуты мы начинаем обзванивать ну, таких же, как и мы, спрашивать, есть места, нету места. Иногда бывает такое, что просто ну, нету места. Были случаи, даже когда мы брали людей и брали к себе домой. Потому что ну, они ночевали на вокзале, мы их подбирали, ехали ну, на одни сутки, забирали домой, потом пытались искать. Вот самая на сегодняшний день тяжелая ситуация в том, что можно отказать человеку вместе, когда все забито, а человеку не один ночевать. Это самое тяжелое на сегодняшний день. А так, в принципе, меня очень сильно удивила сплоченность наших людей. Надеюсь, в дальнейшем оно все так будет происходить, что люди такие же останутся добрые и с чистыми, с большими сердцами, и мы будем вместе строить нашу страну. Вместе намного проще. Олександре, вам есть еще сказать також с приводу, ну, что найважче для вас зараз? Ну, я согласен. Да, відмовляти людям. От, тяжело, да, сказати «нет» тому, хто от потребує. Ну, ми все одно стараємося максимально допомогти. Там стікається інформація, хто може здати, в основному, кстати, на безоплатній основі. Да, да, люди приходять і... Здати там на квартиру на якийсь момент, або дом, будинок там. К нам приїжджають, к примеру, дітські анімації. Вони говорять, ми готові вам допомагати. Приезжают люди, которые имеют там квартиры, они говорят, мы готовы принимать людей. Александр то все ведет по списочку. Как было это тоже одна из таких, наверное, не помню какого числа, из Изюма, помнишь, как было два пораненных? Да. Батька и дитина. Обратились к нам, тоже есть договоренность на... С клиникой семейной медицины. Семейная медицина, помощь. Угу. И они туда пошли, потребовал допомоги, и врач забрал их до себе додому. Той, який надавав допомогу, забрав на неділю додому. Боже, мені такі історії вражають, як ми всі. І я особисто пишаюся громадянами нашого міста, нашої країни. А Євгене, ви сказали, що також запрошуєте аніматорів. Тобто ви ще діточок розвлікаємо, так. Да. Смотрите, у нас в інстаграмі видять нашу життєдіяльність, і люди самостійно пишуть, ми готові допомогти в цьому, ми готові допомогти в цьому. У нас був в інстаграмі, якщо посмотрети, парень 11 років, зовут його Максим. Він приїхав з мамою і говорить, я хочу для діток, таких, як я, сверстників, відвлечь їх від цієї війни і хочу їм допомогти. І він грав на саксофоні. Порядка, наверное, 2 часов его еле отпустили, но он в свои 11 лет осознанно пришел отвлекать своих ровесников. И таких ситуаций очень много. Люди приходят, помогают, чем могут. Вот уже с прошлой недели пришел до нас керівник
с 30-летним опытом ансамбля «Трансденс». И на этой неделе, два раза в неделю, для охочих детей и для их родителей, батьков, будет организовано два раза в неделю, по часу, по полтора, уже конкретно попробовать поставить какие-то станы, я думаю. Класс. Это раз. В четверг, это будет завтра, согласилась приехать до нас Днепропетровский ляльковый театр, купить выставу. Вот это тут уже и даже упорядочен по дням, знаете, как. По анимации вообще проблем никакой нет. У нас забито каждый день разные организации. Сегодня у нас в 14:00 тоже будет анимация. Може, навіть наша знімальна група на неї встигне. Власне, давайте закінчимо мотиваційною промовою. Так, Євгене, що ви хочете сказати мешканцям нашої області, мешканцям України? До чого закликати хочете? Я хотів би всіх людей попросити бути не безразличними к любой ситуации. На самом деле от каждого человека может быть польза. Вы можете обратиться в любой волонтерский центр, где-то нужны руки. Вы можете обратиться так же самое и за помощью. Вам тоже в этом волонтерском центре помогут. Давайте будем просто не безразличны друг к другу, потому что сегодня в этой ситуации харьковчане, киевляне, сумщины, а завтра на этом месте могут быть и такие же люди, как и мы. Давайте друг другу помогать и не забывать о том, что нужно жить сегодня. И я надеюсь, что в скором времени победа будет за нами. Мы вместе это все сделаем. И слава Украине. Героям слава. Олександре, вам слово. Ну, я також скажу, что главное, худшее, наверное, с того, что может людьми происходит, это безразличие. Если вот человек чему-то безразличен, ну, значит, он враг уже что-то добился. Да? Если мы, каждый из нас, сделаем хотя бы что-то, да, на своем месте, и чуть больше, чем что-то. Да? Сейчас это все мотивует всех. Тогда мы быстрее сдолаем и ворога, и быстрее сдолаем то, что нам надо будет отстраивать и так далее. Дякую вам. Власне, наши люди небайдужі, это мы все побачили. Чи будуть питання? Питань наразі немає. Дуже дякую, що до нас приїхали так спонтанно. Дякую за інформацію, за те, що ви робите. Дніпро надзвичайно вами пишається, і я думаю, що так і ми, телеканал «Відкритий», максимально завжди з бажанням розповідаємо про таких людей, як ви. Я дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Євген Рушко, волонтер та представник автошколи «Коваленко», та волонтер, його друг Олександр Сухачов. Говорили про волонтерський так центр у Дніпрі для переселенців, а також говорили про те, що діточки з Німеччини розписали самі великодні писанки та продавали їх задля того, аби зібрати кошти для так наших переселенців, і власне їх ці кошти надіслали. І, так би мовити, продуктів на ці гроші вже вдалося придбати. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.